Неконтрольована багатотонна вантажівка на засніженій дорозі. Аварії, схоже, не уникнути. На столичній оболоні вночі сталася серйозна ДТП за участю бетоновоза. Полісмени на місці аварії розповіли нашим репортерам, що на вулиці маршала Малиновського бетоновоз дав, протаранив легковик Міцубісі. А після цього очевидно, що вилетів з дороги прямісінько у стовп та зніс кілька метрів паркану. За словами поліцейських, автомобіль Міцубісі їхав вулицею маршала Малиновського у бік вулиці маршала Тимошенка. Як раптом назустріч вилетів бетоновоз. Вантажівка дав. Водій Міцубісі говорити на камеру відмовився, емоцій не приховував його батько, який примчав на місце аварії. Видите, що стовп збив, як це він їхав по стрічці. Якщо б він не повернувся, я не знаю, що б було. Тут би трупи були. Чоловік додає, що знає і причину аварії. Переконаний, що не вантажівка була некерованою, а її кермувальник. П'яний водитель, ви що не розумієте? П'яний водитель був за рулем, їхав по встречці. Ви спрашуєте у поліцейських. Ребенок був в машині. В Міцубісі їхало троє людей. Чоловік, дружина і їхня дворічна дитина. Удар прийшовся у правий бік, так би мовити, пасажирський бік. Жінка, розповідає, батько водія захищала маля і тому серйозно травмувала руку. Тим часом нашому репортерові вдалося поспілкуватися з водієм бетоновозу. Спочатку надії на те, що діалог стане інформативним, не було. Ви були за кермом бетоновозу, так? Здається, так. Що відбулося? Звідки та куди ви рухались? Звідси. Згодом чоловік пояснював, що подібне з ним сталося вперше, що він у шоковому стані, що швидкості не перевищував, проте потім, слово за слово, зізнався, за кермо дозволив собі сісти п'яним. А перед тим трошки вживали чи ні? Колись сідали за кермо? Так. Сіли випившим за кермо, так? Небагато, але так. Інформацію підтвердили і патрульні, які оформлювали ДТП. Проводилось тест. Ніяких інших висновків на місці аварії правоохоронці не робили. Опитували свідків, які, до слова, озвучили ще один цікавий нюанс автопригоди. Кажуть, одразу після зіткнення водій ДАФ намагався пересісти на пасажирське крісло, а потім взагалі кинувся тікати. І його зупинили, а точніше впіймали небайдужі люди. Проте цю версію ще доведеться перевірити копам. На вулицю маршала Малиновського, крім медиків і патрульних, приїхали й комунальники, бетоновоз збив стовп, а тому значна ділянка дороги залишилася без світла. Більше новин про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП-Інфо в Ютубі.